Народний депутат України Юрій Дерев'янко представив команду партії «Воля» на Надвірнянщині. Більшість кандидатів до місцевих рад – люди нові у політиці, але з великим бажанням змінювати на краще рідну державу, починаючи з власних сіл, міст та району, вважає політик. Ми вважаємо, що сильне місцеве самоврядування, що сильна громада – це та основа для будь-якої держави, яка буде європейською. І ми обов'язково будемо європейською Україною. Ми маємо чітке бачення, як має розвиватися Прикарпаття. Я особисто готовий взяти відповідальність за реалізацію цього розвитку і за Прикарпаття в цілому. У «Волі» кажуть, ідуть на вибори, щоб захищати інтереси громади Надвірнянщини, приймати ефективні рішення та відповідати за них перед виборцями. Переконані, по-іншому не вийде, адже настав час, коли потрібно діяти і впроваджувати реальні зміни на місцях. Першочерговими змінами в Надвірній я хочу бачити впровадження системи електронного врядування. Система, яка з цього за один рік дозволить отримати доступ до відкритого реєстру землі, комунальної власності, містобудівної документації, плану соціально-економічного розвитку та, саме основне, усіх проєктів рішень сесії міської ради. Вони за покликом серця вийшли на Майдан і сьогодні не можуть залишатись осторонь політичних процесів в країні, кажуть про себе кандидати від «Волі». Тож пріоритетними завданнями визначили боротьбу з корупцією, деолігархізацію та перевантаження судової і правоохоронної системи. Люди, якщо ви нам повірите, ви нам дасте довіру, нас будуть пам'ятати як перших наших надвірнянців, які почали боротьбу з корупцією на місці. Але це ж треба сміливо говорити правду, не боятися правди. Дайте нам 20 голосів в районну раду, 14 голосів у міську раду, і ми почнемо Україну з Надвірної та нашого району. За словами нардепа Дерев'янка, команда «Волі» на Надвірнянщині – це люди, які готові відстоювати та захищати права громад, не допускати хабарництва і здирництва. Вони запрошують охочих приєднуватись, щоб разом змінювати край, розвивати інфраструктуру, сприяти розвитку малого та середнього бізнесу, створювати робочі місця і підвищувати соціальні стандарти. Та енергетика, яка зараз є тут, на цій сцені, яку відчуваю я, яку відчувають мої колеги, яку, сподіваюся, відчуваєте і ви, ми обов'язково пронесемо в органи місцевого самоврядування. Тому що в нас є тверда віра, в нас є сила і в нас є воля. Перемогу можна здобути, пройшовши цю боротьбу. Що може бути сильнішим, як показали події останні, які відбуваються в нас в державі, в центрі столиці, в Києві. Потім, хто був послідовним і чесним, пішли воювати на схід. Перше, це були добровольці, люди, які відчували відповідальність. І ми тепер розуміємо, що є ще одна нагода і можливість побудувати уже нову державу, незалежну. Але ціна дуже висока.